Му. Му. Всім привіт! Я вантажний автомобіль. Всім привіт! Я поліцейська машина. І зараз ми будемо гуляти в перегони. Поліцейська машина, їдь перша. Хорошо. Я поліцейська машина, в мене білий колір. Я вантажна машина, в мене червоний колір. Вже майже фініш, скоро зараз я переможу. Ура! Вантажна машина перемогла. Машина, яка червоного кольору. Поліцейська машина приїхала другою. Всім пока. Пока.